перша модернізована до версії Блок 8.1 військово-транспортна літак C-130J-30 Super Hercules була передана Королівським повітряним силам Норвегії, повідомила корпорація Lockheed Martin 21 лютого. Цей літак є першим із чотирьох норвезьких C-130J-30, які будуть оновлені до цього рівня. Роботи з модернізації проводяться в Грінвіллі, штат Південна Кароліна, США, на об'єкті Lockheed Martin. Версія Block 8.1 включає оновлення програмного та апаратного забезпечення, авіоніки та систем зв'язку, навігації та управління повітряним рухом. Ця модернізація спрямована на підвищення загальної продуктивності військово-транспортного літака. Оновлення розроблені для підвищення точності польоту, спрощення завдань для екіпажу та забезпечення безпеки. Також літак оснащений новітнім погодним радаром, який забезпечує більш точні дані про погоду та підвищує ефективність польотів. Норвезькі C-130J-30 виконують різноманітні місії, включаючи перевезення військовослужбовців, гуманітарну допомогу, спеціальні операції та аеромедичну евакуацію. C-130J Super Hercules є новітньою версією C-130 Hercules, єдиним модифікованим літаком, що знаходиться на виробництві на сьогоднішній день. C-130J-30 є подовженою версією базового літака з розширеною на 5 метрів вантажною секцією. Літак може перевозити до 128 пасажирів або до 92 повністю споряджених десантників. Потужніші двигуни Т-56 серії 4 значно поліпшили характеристики літака, зокрема, збільшили радіус дії та потужність. Супутний радар надає додаткові можливості для безпечних польотів. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!